Те, що росіяни вчинили в Бучі, вони можуть зробити в будь-якому місті іншої країни. Про це заявив президент України, звертаючись до парламенту та народу Фінляндії. Володимир Зеленський нагадав, що Фінляндія вже бачила жорстокість російського вторгнення і додав, що зараз загроза зберігається. Якщо російська армія отримає наказ вдертися на вашу землю, вони зроблять те саме і з вашою країною. Я вам цього не бажаю. Вони зроблять те, що було в Бучі у ваших містах. В містах будь-якої країни, про яку керівництво Російської Федерації вирішить, що це нібито частина їхньої імперії, а не земля іншого народу. І навіть якщо російські солдати не розумітимуть, для чого їм це потрібно, вони все одно будуть воювати. Бо це ненависть і це презирство до інших людей, які виховуються зараз в Росії. Глава держави заявив, що Україна, як і Фінляндія, колись має сміливість бити ворога, який переважає за чисельністю. Проте в них ще є багато нафтових грошей, які слід скорочувати. Президент закликав ставити питання ембарго на російську нафту перед Євросоюзом та бойкотувати торгівлю із Москвою. Як і ви, 83 роки тому Україна має сміливість захищатись проти такого ворога, чиї сили значно переважають. Їх просто дуже багато у кількісному вираженні. У них дуже багато техніки і дуже багато ракет, багато людей, яких можна кинути на війну, і багато нафтодоларів, нафтоєвро, які витрачаються на пропаганду агресії.